Ну що ж, немає нічого цинічнішого аніж виправдання пропагандистів ударів своєї терористичної армії по цивільних об'єктах в Україні. Відтак, пропагандист Мардан заявив, що вони не хотіли бити по Одесі. каже це, нібито їх місто, ба більше він вкотре підкреслив, що Росія не воює проти цивільних українців. Далі почуємо цю нісенітницю. Одесса ⁇ это тот самый город, да, про который пел Утесов. Вот что такое Одесса, ну скажем так, для русского сознания в русском мире. И отдавать ее никаким свиноподобным мы точно не будем. Никогда, ни при каких условиях. И сегодняшняя атака, которую мэр Труханов назвал беспрецедентной, Конечно же, эта атака была не против жителей Одессы, конечно же, эта атака была не против жителей Украины. То есть этого не было и по сей день нет. Россия не воюет с гражданскими. Россия не воюет с людьми, которых считает своими соотечественниками. Для России, для всех нас, Даже вот теоретически рассматривать этот вопрос ну, как-то бомбить Одессу. Это то же самое, что бомбить Ярославль или Кострому. Это невозможно. Никак. Ни в каком виде. Ну, що ж, складається враження, що не тільки там своїх слухачів, глядачів він переконує передусім, намагається якось себе переконати в тому, хоча це зробити досить таки складно. Я чесно не знаю, чи ця людина нелюд усвідомлює те, що вона говорить. Тобто мені завжди цікаво, пропагандисти, коли ось це вимовляє, він розуміє правду і це, чи він дійсно вірить в те, що Російська Федерація не обстрілює мирні міста і не воює проти цивільного населення. От завжди цікаво, зрозуміло, що можливо Соловйов. Проплачений пропагандист розуміє правду всю, але говорить через силу, через свою цю акторську майстерність, яку він полюбляє демонструвати в прямому ефірі. А інші пропагандисти. От, це залишається для мене запитанням. Хоча. Ну, якби... Я, я чесно коментувати весь цей лицемірство, блюзнірство, егоїзм і тут дуже багато можна синонімів до цього підібрати, але мені важко. Навіть патолого анатом сказав би, ростен цього не покаже. Це ну що ж, рухаємося далі. Активні обстріли Одеси неби як. Тішать російських пропандистів та крупоркам Кремля Скабєва зазначила, що вона з радістю спостерігає за останніми подіями. Її ж колега по цеху не був оригінальним. Також заявив, що Одеса посередок рускава міра. Далі почуємо чергову цинічну брехню від Про Одесу, якщо можна, буквально пару слов ми разумеется, не агресори, но з удовольствием смотрим на. то, как мы уже третью ночь подряд наносим удары, как нам было сказано, удары возмездия. Также Песков сформулировал удары возмездия по украинским портам. Военный в этом, Саш, есть смысл? Бывает ли у таких ударов продолжение? Мы уничтожаем эту инфраструктуру, чтобы что? Есть ли шанс, что мы двинемся в эту сторону? Ну, мы бьем по собственному Организм, Одесса – это часть русского мира, это такие силы, которые были отданы для создания России этого города славного. Но здесь идет речь о хирургическом вмешательстве. Мы лечим эту территорию от нацизма, от тех людей, которые жгли. 2 мая 2015 года в Доме профсоюзов. Что, чего мы добиваемся? Во-первых, мы бьем по военным объектам. Показывают разрушенные детские садики, но не показывают, что это места дислокации во, вооруженных сил Украины. Ну що ж, це вже друга, так би мовити, частина. Перше, це те, що ми розпочинали вісі з болот про цього пропагандиста, себе переконував. Тут вже Скабієва з цим воєнкуром намагаються себе і своїх глядачів переконати, що вони не терористи, що вони не вбивці. Як Скабієва на початку сказала, що там ми, ми не воюємо, ми не б'ємо, але ж ну факт залишається фактом. Ну тут я думаю, коментарі зайві. Колись Зет Патріоти, а нині вороги росіян. Тема із затриманням терориста стрілкова Гіркіна досі не зникає із пропагандистських телеканалів. Відтак рупори Кремля продовжують лаяти цього злочинця і навіть називають його українським агентом. От то, що писав стрілков Гіркін за останній місяць, взагалі нічим не відрізняється від того, що публікує Уніан. Той же самий. ничем не отличается. Ровно такая же тональность, ровно такая же истерика, э, ровно э, все то же самое. Что толку разбирать вот эту вот ахинею? Мне кажется, что чем быстрее вот это все совочком собрать и за, так сказать, заборчик выкинуть, тем будет всем проще. Потому что сейчас они рыдают по Стрелкову. Завтра они, они... уже не рыдают, они уже угрожают. Они там... уже угрожают очередным. По... Кстати, когда я еще там не знаю, там месяца восемь или девять назад предупреждала, надо мной смеялись. А сейчас они уже все, они идут свергать Путина. Э, не, сначала сначала Пушилина, потом Хуснулина, а потом Путина. Ну, потому что как вчера написал один еще, еще там один ненормальный, он говорит э, с арестом. Э, стр... Они его называют стрелковым упорно. Я вам напоминаю. Игорь Іванович Стрілков погиб под Славянськом. Бо то, що ми наблюдали последній етап з 2014 года 9 лет, це вже господин Гіркін. Ну як не називай, а воно залишається все одно терористом. Стрілков, Гіркін, або ж, власне, як ще можна. Додайте від себе, бачимо, що в Росії є його багато досить таких хейтерів, але тут варто зауважити, що дуже якраз таки у нього значна аудиторія була, і дуже цікаво, що ж будуть робити ось ці його прихильники по клубу. Цитую навіть не цитую, а як називається клуб розсерджених патріотів. Він ніби очільник. Ось за кого вони підуть? За Путіна чи будуть намагатися якось відстояти інтереси свого лідера? Ось тут теж як на мене події розгортатимуться досить цікаво. так. Цікаво буде простежити, але знаємо одне, що Тарас Гіркін вже в СІЗО в Ліфьортово, У нього є там телевізор-холодильник, поки він буде сидіти до, вересня, до місці, вересня, так, в Ліфьортово, А далі будемо бачити, який ж вирок буде чи не буде. Тому що також можна це пропустити, що ну, з якоїсь цілі зроблено, тому що раніше чомусь його не затримували. Тут якось різко випадково. Прийшли до квартири його, забрали, і все. Дуже, дуже дивно. і Багато питань виникає. І до типових новин із Росії чоловік викрав портрет бункерного правителя Путіна. Факт крадіжки зафіксували камери спостереження. Що він буде робити із фейсом диктатора, поки невідомо. Можливо, повісить вдома і буде молитися на нього. Або ж навпаки, забрав портрет для того, аби накласти якусь порчу на очільника своєї країни. Ну а як відбувалася крадіжка року, побачимо далі. Ака підготовки було, наче там намагався банк пограбувати, або ж якийсь сейф зламати. Для чого тому цей портрет тому чоловікові? Ну не знаю. Е, догадайтеся самі. Як то кажуть, напишіть в коментарях, можливо, будуть цікаві класні варіанти від так. вас. Ти влади казав, що намагався, наче банк пограбувати, але ж для росіян це. Більше за всіх багатство ось цей портрет. Більше я не знаю дорогоцінніше ніж будь-які гроші. Напевно, портрет свого повелителя, диктатора і вождя, як вони кажуть. Що найцікавіше, як показує історія від поклоніння тому чи іншому диктаторові до потім спалення його ж таки портретів. Часу минає не так вже й багато. Ну можливо, Росія затрималася на кілька десятків років, але ось такі історичні процеси побачимо. Вже сподіваємося. Зовсім незабаром ми будемо показувати, як ці портрети не просто крадуть, а палять. А можливо, навіть і плюють на них. На цьому поставимо три крапочки в нашому сьогоднішньому огляді. Вісті із боліт. Ну і будемо рухатися далі. Попереду ще цікава і важлива розмова.